Дмитро Жуковцов, резидент вечорів Пірса, учасник КВН, талановитий музикант, батько прекрасного хлопчика та коханий чоловік. Нещодавно його сім'ю спіткала біда. Співати на публіці Дмитро не може вже 4 місяці, адже він прикутий до ліжка, а дні його минають у наполегливій боротьбі за те, аби знову стати на ноги. Поїхав на футбол, на фінал нашої любимої команди у Варшаву, і на стадіоні у мене случився, я тоді не знав, але оказався інсульт. Першу допомогу мені оказали варшавські медики з стадіону. Підняли на ноги, зміг доїхати додому до поїзда. В поїзді мені ноги окончательно відказали. Вже 4-й місяць по лікарням. По нашим місцям. Діагноз Дмитра лікарі називають рідкісним – інсульт спинного мозку у результаті аневризму. В обласній лікарні імені Мечникова чоловіку провели необхідну операцію. Але для одужання йому треба пройти серйозний і недешевий курс реабілітації за кордоном. К сожалению, в Україні дуже мало клінік спеціалізованих, і навіть якщо вони є, там немає такого об'єму сучасного обладнання, яке є в Європі. Звісно, Ізраїль, Германія – це такі продвинутые страны в этом плане, но они очень дорогие. Вот мы нашли в Турции клинику, которая предлагает такой же объем услуг. І вони предлагають 2 місяці лічення, яке стоїть $30 000. Кожний день сім'ї Жуковцових проходить у вирі нескінченних аналізів, тренувань, закупівлі ліків. Тричі на тиждень друзі привозять тренера, яка допомагає Дімі розробляти кінцівки. Вона бачить позитивні зрушення, але цього замало. Одного ФК завжди мало. От коли весь комплекс процедур, міостимуляції, електропроцедури, масажі, різні там водні якісь, їх зараз куча, в які хочете, вибирайте. Тобто йому зараз все буде в плюс. Во-первых, это движение. Так как у него парез нижних конечностей, чем больше движений, тем лучше. Это восстановление и кожных покровов, это именно внутри, это и питание именно самих мышц. Как видите, до травмы он был такой полноватый, он сейчас сохся. То есть ему постоянно нужно движение. Родині Дмитра вже вдалося зібрати певну суму завдяки небайдужим людям. Мы не могли Диму занести ни на какой этаж, ему нельзя было опускать ноги, у него был тромбоз. Вот нам помогли. Мы сейчас живем в доме, где нет никаких ступенек. И самое главное, что нам помогают даже, это вообще мир прекрасен, потому что нам помогают незнакомые люди, которые там видели Диму на сцене, которые даже видели один раз меня в жизни, и они там мне присылают, мы дали сообщение в социальных сетях о том, что мы собираем деньги, просим помощи у людей, и мы уже собрали там за 1,5 недели, нам люди прислали где-то 150 тисяч гривен. Сім'я Жуковцових дуже вдячна кожному, хто їм допомагає. Зібрали близько 150 тисяч гривень, залишилося ще 450, адже загальна сума лікування – 30 тисяч євро. Якщо ви хочете і можете допомогти прекрасному музиканту, чоловіку та батьку стати на ноги, відправляйте допомогу у будь-якому розмірі за реквізитами, які бачите на екрані.